Побачити старовинне вбрання чи археологічні знахідки, познайомитись із сучасним мистецтвом або ж взагалі перенестись в іншу епоху та дізнатись для себе щось нове. Ми вирішили з'ясувати, які музеї нашої області приймають найбільше гостей та що цікавого пропонують побачити. Отож, розпочинаємо з Кам'янця-Подільського, туристичної столиці нашого краю. Величезним обігом туристів тут, звісно, нікого не здивуєш, бо вже саме місто схоже на музей під відкритим небом. Ратуша, картина-галерея, виставкова зала та замок і музей археології. В Старому місті нині є 5 музейних об'єктів, які належать до Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Найбільш відвідуваним об'єктом є старий замок. Звичайно, тому що об'єкт замок 12-18 століття, він для туристів є найбільш цікавим. За рік десь тут 220-230 тисяч відвідувач за минулий. Зовсім трохи за популярністю поступається ратуша та картина-галерея. В ратуші є експозиція в підземелі, суд в середньовічному Кам'янці, плюс по Кам'янецькому Катові. Далі на другому поверсі там експозиція історії грошей та мадебужське право самоврядування в місті Кам'янці-Подільському. В картині галереї у нас відповідно картини, там живопис, є іконопис, мармурові скульптури, також зброя, унікальні експонати. Усі тутешні музеї працюють без вихідних до 17:00. У фортецю ж можна потрапити до 7:00 вечора. Усі дні, окрім понеділка. Тоді гостей чекають до 6:00. Самі музейники зізнаються, літо, хоч і час відпочинку, та для них це спокійна пора. Найпопулярніші місяці – це травень та жовтень. Зокрема, й через погоду, і через те, що саме в цей час школярі йдуть на канікули. Травень місяць, значний відсоток відвідувачів – це шкільні екскурсії. Якщо будуть зміни в шкільних канікулах, і якщо на жовтень, там на осінь буде припадати декілька, можливо, коротших канікул для школярів, то ми теж надіємося, що саме ці школярі на канікулах будуть відвідувати старий замок з фортецем. Самі екскурсоводи зізнаються, зацікавити історією нині непросто, тому змушені запроваджувати різноманітні новації в музеях. Якщо є клієнти, якщо є бажаючі, які хочуть провести якийсь корпоративний захід, корпоративний захід може бути як в денний час, корпоративний захід може бути і у нічний час, або є ще така послуга, як нічна костюмована екскурсія. Нічна екскурсія може бути на 9, на 8 вечора, на 9 вечора. Але це окремий захід, окремий вид форми роботи. Масові екскурсії по 30 людей уже теж не в моді, скоріше індивідуальні, або ж до 15 чоловік. Що ж до відвідувачів, то в Кам'янці дійсно є чим похизуватись. Мандрівники їдуть сюди звідусіль. Сполучені Штати Америки, Британія, можемо говорити, що є такі країни вже дещо далі, це Пакистан, Індія, багато шкільних екскурсій з Західної України. Хоча я не можу сказати, що все рівно і такі міста, як Одеса, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Полтава, Харків, це теж часті відвідувачі нашого музею. З іноземних туристів багато поляків. Протягом першого півріччя музей відвідало близько 30 тисяч туристів. З них близько 3 тисяч – це іноземці і 27 тисяч – це наші співвітчизники, які відвідували 5 музейних об'єктів. Ще одна тутешня принада для туристів – одруження за добу. До Кам'янця приїздять з інших міст, Київ, Одеса, Харків і так далі, через те, що в нас ця послуга значно дешевша, ніж в інших містах. Зокрема, в нас там це десь близько 1000 гривень. В інших містах це може бути 4, 5, то 8 тисяч гривень. Тому є випадки, в принципі, що люди приїздять з інших міст великих, щоб тут розписатися і, власне, подивитися на місто. Але це невеликий відсоток, власне, туристів. Загалом нині на Хмельниччині є 22 державні музеї. З них 4 мають обласне підпорядкування. Це Хмельницький обласний краєзнавчий музей, Хмельницький обласний літературний та художній та літературний музей в Шепетівці. Цьогоріч саме на ці заклади із обласного бюджету виділили 6 800 000 гривень. Це є заробітна плата, це є витрати на енергоносії, інші комунальні платежі. Це все прораховується, кожен музей має свою суму, яка чітко виділяється на
кожного музею. Не може бути суми всі однакові, тому що кожен музей, починаючи з того, має різну кількість працюючих. І на протязі року кожен музей, який отримав там 13, 17, 20 тисяч, він робить закупку для поповнення музейних експонатів до фондів свого музею. Найбільшою кількістю гостей серед хмельницьких музеїв може похизуватись краєзнавчий. Протягом цього року поріг закладу переступили аж 70 тисяч екскурсантів. Хоч тут і зізнаються, 80% з них – це саме шкільні екскурсії. Містян або ж гостей з інших куточків України, які просто приходять до музею, тут небагато. Музей влітку не відпочиває. Через те, що ось ця масова робота – це лише невеличкий відсоток від роботи прихованої від очей, знов-таки, наших відвідувачів. Чомусь так складається враження, що музеї – це лекції і екскурсії. Ні, у нас дуже проводиться велика наукова робота через те, що в першу чергу музеї – це наукові установи. Побачити в музеї можна і археологічні знахідки, і зброю, і старовинний одяг. Працюють тут з 8 до 17 щодня, а у суботу з 9 до 18.00. По неділях ми дійсно не працюємо. Якщо будній день ми обслуговуємо 260-280, я маю на увазі не лише в стінах музею, да, а і знов-таки майстер-класами, лекціями, масовими заходами, то в суботу, на жаль, у нас буквально це лічені особи, які приходять в музей. 30 тисяч відвідувачів на рік та близько 30 оригінальних експозицій. Ось чим може похизуватись Хмельницький обласний художній музей. Щороку музей відвідують близько 30 тисяч осіб, в тому числі це учні і студенти, які є слухачами лекцій, мистецьких уроків або приймають участь у різноманітних майстер-класах. Також середня така кількість щороку – це близько 450 екскурсій надається. Ну і намагаємося відкривати понад 30 стаціонарних виставок. Тобто кожного місяця, якщо порахувати, це 2-3 виставки ми маємо. Ось. І, звичайно, наше завдання – показувати, як виставки з фондів, безпосередньо знайомити людей з фондовими виставками. Тому на рік ми маємо приблизно 2-3 виставки наших фондів. А також ми підтримуємо нашу концепцію музею, популяризуємо сучасне мистецтво, в той час же показуємо творчість молодих художників. А ще в музеї запевняють, мають своїх постійних відвідувачів, котрі приходять на кожну нову експозицію. Наші відвідувачі вже складають когорту безпосередніх відвідувачів виставок або слухачів лекцій чи мистецьких уроків. Можливо, саме тому. Але, звичайно, що немає нічому кордонів. Ми намагаємося, звичайно, збільшувати як і кількість своїх відвідувачів, так і різноманітні заходи, які відбуваються в музеї. І хоч самі музейники зізнаються, хотіли б бачити в стінах музеїв більше відвідувачів, та додають, з кожним роком людей, котрі цікавляться культурним життям міста, таки стає більше. Мені здається, що все ж таки недостатньо, але з кожним роком це відвідування зростає. Можливо, це аргументується, недостатня кількість аргументується тим, що все ж таки ми не Київ, не Львів, не Одеса, розумієте? Але тим паче молодь повертається до музею, вона йде в музей, і це дуже радує. А ще тут обіцяють робити усе, аби музеї таки перестали асоціюватись з примусовими нудними екскурсіями поміж незрозумілих експонатів за склом.